Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Гостя студії – доктор мистецтвознавства, професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Віолетта Дубчак. Віолетто Григорівно, приводом для сьогоднішньої нашої зустрічі став проект Українського культурного фонду, який називається «Український передзвін, карельйон і бандура». Ви, як професійна бандуристка, брали участь у цьому проєкті. Детальніше, будь ласка. Дякую. Насправді, всеукраїнський мистецький проєкт «Український передзвін, карельйон і бандура» реалізовувався упродовж 2021 року, літа 2021 року. І дуже важливо, що він передував, власне, повномасштабному вторгненню Росії в Україну. Для нас, учасників, виконавців цього проекту, це, зокрема, квартет бандуристів «Гірдан», який я очолюю при Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника, і карельйоністка Ірина Рябчун з Києва. Для нас всіх це є дуже щемливо, тому що саме упродовж цього проекту ми мали можливість об'їхати всю Україну, побувати у таких великих містах, як Київ, Львів, Кам'янець-Подільський, Чернігів, Запоріжжя, зокрема, острів Хортиця. Тобто це були такі дуже важливі історичні місця, місця сили, можна сказати, нашої української духовної культури. Ну і, звісно, це були 5 міст нашої Івано-Франківської області. Це, зокрема, наше місто Івано-Франківськ, це місто Долина, місто Калуш, місто Гошів, в якому знаходиться стаціонарний карельйон, і місто Коломия, де також знаходиться і стаціонарний карельйон, і навчальна клавіатура карельйону. Взагалі, чому виникла така ідея цього проєкту? Він виконувався в рамках Українського культурного фонду у програмі «Оригінальний продукт», інноваційний мистецький продукт. І, власне, ідеєю було поєднати західноєвропейський інструмент карельйон, достатньо відомий в Європі, але, скажімо, не так популярний і не так відомий в Україні. І, власне, нашу українську бандуру, яка також має досить давнє коріння. І, власне, завдяки цьому проекту в нас виникла можливість і об'єднати тембри, і об'єднати виконавців з Києва та Івано-Франківська, а найголовніше – змогти представити як інструментальну, так і вокально-інструментальну програму, власне, де би поєднувалася і гра на бандурах, і на карельйоні, і спів квартету бандуристів. Важливо, що у цьому проєкті ми мали можливість співпрацювати з Іриною Рябчун. Ірина Рябчун – кандидат мистецтвознавства, професор, проректор Київської дитячої академії мистецтв. Вона
багато років пропагує цей інструмент в Україні, концертує як в Європі, так і в багатьох містах України. Але дуже важливо, що вона є професійною карельйоністкою, яка навчалася у Бельгії. І наша співпраця з нею почалася у 2018 році в Гошеві на міжнародному фестивалі карельйонної і дзвонової музики, який називається «Дзвони Ясної Гори об'єднують усіх». Насправді, той такий експеримент, який відбувся в рамках цього фестивалю, він і став поштовхом для подачі проекту на конкурс Українського культурного фонду, ну, власне, де ми і перемогли. В рамках цього проекту були використані як стаціонарні карельйони, це в Гошеві на Ясній Горі, це в Коломиї, в церкві Святого Йосафата, це були навчальні клавіатури, також які є в нашій області, і був використаний інструмент, єдиний інструмент в Україні, це є пересувний карельйон, який створили брати Ботвінко. І, власне, з цим інструментом ми подорожували Україною і з ним ми виступали. Скажу, що взагалі звукова синхронізація бандур і карельйону є досить складною, тим більше, що це не тільки інструментальна гра, це є ще і спів. Але ми надіємося, що проект вдався. Його результатом став аудіодиск «Український передзвін карельйони бандура», у який увійшло 10 музичних творів в аранжуванні як мому для квартету і карельйону, так і в аранжуванні Ірини Рябчун. І результатом стали, власне, 5 відеокліпів, які знімалися в різних містах. І ми хотіли, власне, так поєднати, щоб це було представлення і синхронізація як звукового матеріалу, так і архітектурного матеріалу, так і, власне, живописного матеріалу нашої України з різних куточків світу. Дуже важливо, що в рамках цього проекту ми поставили собі таку амбітну ціль – це показати історично-стильовий розвиток як бандури, так і карельйону, і представити ці інструменти як інструменти, які мають можливості, власне, реалізації різних жанрів, різних стилів, різних композиторських і фольклорних творів. І
одним з творів, яким ми починали, це окрім, звичайно, творчості Дмитра Бортнянського, це були наші старовинні канти. І кант про Почаївську Божу Матір – це, напевне, такий дуже знаковий твір як для бандуристів, так і загалом для української культури, тому що він несе ідею Божої помочі, Божої охорони, і, власне, відстоювання своєї незалежності, своєї землі на прикладі Почаївського монастиря. Віолетта Григорівна, окрім цього такого цікавого, потужного проєкту, ви виступаєте як виконавиця, солістка-виконавиця, і я би хотіла почути детальніше про вашу виконавську діяльність, на яких конкурсах, на яких фестивалях ви лауреат багатьох і міжнародних, і всеукраїнських конкурсів, лауреат музичних премій, отже, виконавство на бандурі. Для мене бандура – це є мій рідний інструмент, моя душа, моя половинка серця. І, звісно, що левова доля моєї виконавської діяльності, вона так чи інакше пов'язана з бандурою. Окрім моєї співпраці як керівника і як учасниці квартету «Бандуристок Гердан», звісно, я ще виступаю і як солістка. Солістка в межах Прикарпатського університету, ну і, звісно, як солістка муніципальної капели бандуристів нашого міста Івано-Франківська, де я виконую і соло з капелою, але, звичайно, і виступаю сама. Для мене дуже відповідально і важливо є нести слухачам твори,
які, можливо, не так часто виконуються, але які є пріоритетними у бандурному репертуарі з давніх часів. Це, зокрема, епічні твори, думи, історичні пісні, духовні твори, канти, псальми. І дуже знаковий для мене твір – це є «Дума про Нечая» в гармонізації Дениса Січинського. Я її виконувала ще із студентських часів, і для мене вона була дуже важливою. Власне, і я робила переклад цього твору для бандури з голосом. Чому? Ну, не тільки тому, що з Денисом Січинським пов'язана значна частина музичної культури нашого краю, Івано-Франківщини, але ще й тому, що він був, власне, отим першим професійним композитором Галичини, який дав поштовх розвитку і освіти, і композиторської творчості в нашому краї. І, звісно, що для мене дуже почесно є те, що я є лауреатом музичної премії, обласної музичної премії імені Дениса Січинського. Роботи, виконавської роботи, ви серйозно займаєтесь науковою роботою, науково-пошуковою. І я би хотіла, щоб ви детальніше розповіли нам про це, адже сьогодні принесли до нас на програму свій великий доробок. Насправді, я не дарма сказала, що бандура є половинкою мого серця і моїм пріоритетом виконавським, бо та є і пріоритетом моїм науковим. Так склалося, що моя перша публікація ще в далекому 1991 році була пов'язана з капелою бандуристів імені Тараса Шевченка з Детройту, які тоді вперше, ще до проголошення незалежності України, приїхали з гастролями
в міста України, зокрема в Івано-Франківськ. І моя перша стаття була, власне, про цей колектив. І так сталося, що і моя кандидатська дисертація, і докторська дисертація, вони були присвячені бандурному мистецтву. Результатом докторської дисертації стала монографія «Бандурне мистецтво українського зарубіжжя 20-го початку 21-го століття», де я постаралася максимально деталізувати всі осередки і всі здобутки, які притаманні бандурному мистецтву діаспори. Сьогодні, на жаль, в умовах війни ми бачимо, що дуже багато наших українців емігрували. Ми сьогодні вже можемо сміливо говорити про п'яту еміграційну хвилю. І в тому числі дуже багато моїх колег-бандуристів з різних регіонів, вони сьогодні перебувають за кордоном, вони несуть, власне, бандурну культуру слухачам. І ми не знаємо, повернуться вони чи ні в Україну, але те, що вони продовжують популяризувати бандуру, це також дуже важливо. І тому можна говорити про те, що і сьогодні ця тема бандурного мистецтва за кордоном, вона продовжується і розвивається. Окрім того, бандурне мистецтво не є єдиним пріоритетом у науковій діяльності. Це, звичайно, і загалом культурно-мистецька панорама, в тому числі нашого краю. Це і дослідження музичної культури нашого міста, освіти, мистецтва, навчальних закладів, мистецьких колективів. І я дуже пишаюся, цьогоріч ми відзначали 85 років від дня народження Христини Павлівни Фіцалович, народної артистки України, багаторічної нашої прими Івано-Франківського театру. І свого часу до її ювілею у 2008 році я зробила таку, упорядкувала книгу «Христина Фіцалович. У ролях. Моя біографія». Сьогодні з позиції вже часу я можу гордитися тим, що дійсно в цій книжці сконцентровано дуже багато матеріалу, не лише про саму Христину Павлівну, про її оточення, а загалом зріз діяльності нашого театру і, зокрема, його і драматичної, і музичної частини. Одним з таких останніх проєктів, про які я би хотіла згадати, є в рамках підписаного меморандуму між Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника і відомою такою установою діаспори – це Українським вільним університетом у Мюнхені в Німеччині, меморандум про оцифрування музичного архіву. Відомо, що цей заклад, Український вільний університет, має надзвичайну колекцію архівну і бібліотечну. І завдяки співпраці з моїм колегою, доктором мистецтвознавства, професором Мироном Черепаниним, який, перебуваючи там на стажуванні, він, власне, відкрив цю колекцію, яка є не оцифрованою, яка залишається до сьогодні на бабінах, причому бабінах як такого новішого зразка, який ми пригадуємо зі наших побутових магнітофонів, так і на бабінах студійних, які колись ще були на радіо, великих бабінах. І сьогодні вже йде другий етап цього оцифрування. Дуже важливо, що це не є просто технічна робота, це є не просто оцифрування культурно-мистецької спадщини Українського вільного університету, а це є зріз, фактично, систематизація і наукове осмислення цих записів. Сьогодні ми вже опублікували 3 статті завдяки цим записам. Записи обробляються, систематизуються, їх результатом стане і виданий каталог, систематизований каталог. Ну і, звісно, разом зі своїми колегами з Прикарпатського університету, з Українського вільного університету, ми будемо на наступний рік готувати велику наукову колективну монографію. Серед тих записів, які є в цьому архіві, є
Звичайно, це музична культура, музичні здобутки колективів і солістів українського зарубіжжя, але є, звісно, і дуже багато номерів, які стосуються виконавців уже з України, які наприкінці 80-х, на початку 90-х років перебували в Мюнхені. Ну і в тому числі там є дуже багато записів, які передала в Український вільний університет українська редакція «Радіо Свобода». Можна так сказати коротко, що ті твори, які звучали і на «Радіо Свобода», і які залишилися в архіві Українського вільного університету, це є знакові твори. Твори, якими ідентифікується українська культура. Ну, сьогодні ми можемо говорити, що такими творами є, звісно, наші фольклорні зразки, але є і композиторська творчість Бортнянського, Стеценка, Скорика. Віолетто Григорівно, ви маєте активну громадянську громадську позицію і, звичайно, що сьогодні в часі російсько-української війни ви теж маєте певний доробок, так? Знаєте, дуже симптоматично, що ще коли почалася фаза антитерористичної операції в 2014 році, дуже багато композиторів, виконавців, вони відгукнулися на ті страшні проблеми, які відбувалися в нашій державі. І одним з таких творів, який увійшов до репертуару муніципальної капели бандуристів, є пісня нашого івано-франківського композитора Богдана Шиптура «Синам України». Твір, який
ніхто не міг навіть подумати, наскільки він актуально буде звучати в цей час, в час сьогодення російсько-української війни, і який, як на мене, не втрачатиме актуальності, тому що ідея захисту своєї вітчизни, захисту любові до батьківщини, і найголовніше – це бажання, власне, бачити свою Україну вільною, це є найголовніше, що може бути. І ми віримо всі в перемогу, ми віримо в те, що і наші воїни, наша армія, але і наш культурний фронт, наш культурний тил також допомагатимуть здобувати цю перемогу. І зараз у нашій програмі звучатиме пісня Богдана Шиптура «Синам України», солісти Віолетта Дучак та Мирослав Петрик. Прилине, та світ.
Нова культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиці надії». Наша гостя – доктор мистецтвознавства, професор Прикарпатського національного університету імені Василя Степаника Віолетта Дучак. На все вам добре!